дня, Наталя Миколаївна. Щиро раді вас бачити в стінах нашої школи. Бачу моє сонця, чую голос серця. Я не за спокою, і я що прийдеться. Я хочу привітати, вельми шановні жінки, красиві, розумні, світлі. І ті жінки, на яких можна покластися, тому що ви є основою для нашої майбутньої школи і держави. Я хочу привітати вас з весняними святами. Хочу вам подякувати за ту велику і складну працю, яку ви робите для нашої країни. Хочу вас запевнити в тому, що для нашого уряду основа реформи 16-го року – це якісна середня освіта. І нам спільно, всім, треба так само, як ці чудові діти, щойно, взялися за руки, сказали, що ми будемо боротись за нашу свободу і за наше майбутнє. Всій країні треба взяти, як приклад, ваших дітей, які продемонстрували, що треба нам всім робити. Встати з колін, взятися за руки і разом боротися. Артем Вікторович, здравствуйте. Здравствуйте. А скільки вам років? Так. 2,7. Тобто ти вже дуже-дуже дорослий. Ти ходиш в дитячий садок? Ще ні, поки. Ще ні, так. Будеш ходити. Оце славнозвісний клас. Добрий день, привіт. Цей датчик дає конкретну освітленість в цьому приміщенні. Так, може ще вологість, тиск, температуру. А дай виключимо світло. А виключіть світло, будь ласка. Ну. А ну заапдейт його. Ага. Ну, досі підгаємо світло, дивимося, що отримали. Ось, будь ласка, рівень ультрафіолету. Як бачите, разом із тим, не дивлячись на те, що використовується та ж сама мережа змінного струму, незначні пульсації точно так же, як і тут. Порівняння з люмінесцентним.